Голова Великоберезнянської селищної ради каже, поралися з наслідками снігопаду не одну добу. Однак найнеобхідніші дорожні артерії розчищали в першу чергу. І керівництво сіл, голови сіл старалися, щоб забезпечити доїзд. Ну, негода. Такого снігу не було років 10. Працівники комунальних служб, за їх словами, у населеному пункті працювали без перестанку. Його було дуже багато. То все тракторами рили, то сюди, то туди. Хто як могли, так рили тракторами. Бо дуже великий сніг був. Щодо розчистки снігу, то, за словами селищного голови, найбільша проблема була у нестачі техніки. Хоча невідомо, чи за наявності техніки були б кошти на бензин. Можна порівнювати із Словакією, Словаччиною, де не то, що техніки, був такий жарт, що в них є стільки техніки, що у нас немає грошей, що, якщо б ми мали стільки техніки, то у нас немає грошей, щоб заправити бензин на ту техніку. Тим не менше, на сьогодні проблем з транспортним сполученням ні в районі, ні в населеному пункті через нерозчищені дороги нема. І не останню роль, за словами селищного голови, зіграли місцеві жителі, які також долучилися до прибирання снігу біля своїх дворогосподарств.